доброго вечора. Ми раді вітати вас на кінці другого дня фестивалю «Київські музичні прем'єри» сезону 2024. Якщо ви тримаєте поруч буклет фестивалю, принагідно запрошуємо звернути увагу на QR-код, що на сторінці 21, за яким ви потрапите на усі соціальні мережі, а також побачите благодійний рахунок Київської організації Національної спілки композиторів України, за яким можете підтримати нашу діяльність. Отож, просимо вимкнути сповіщення ваших гаджетів або перевести їх у беззвучний режим, і ми розпочинаємо. Сьогодні ми раді вітати вас на концерті фортепіаного дуету «Київ Піано Дуо» блискучих піаністів Олександри Зайцевої і Дмитра Даванця. Сьогоднішня програма має назву «Піано Дуо UA», адже всю ціль звучатимуть твори сучасних українських композиторів, світові та київські прем'єри, а також твори, що є невід'ємною частиною репертуару фортепіаного дуету. Тепер, у 2024-му, ми часто говоримо про діалог між генераціями та поколіннями тягність. Символічно, що зараз говоримо саме в стінах музичної академії, де навчались і зростали більшість композиторів сьогоднішньої програми і, зрештою, самі виконавці. Сьогодні звучатимуть твори, створюючи концепційну виконавську форму, а саме ми зможемо простежити певний генезис. Формування композиторських ділок у передачі традиції від наставників до наступних поколінь. У першій частині концерту звучатимуть твори для фортепіано у 4 роки. І в цій частині ми з'єднаємо дві лінії композиторського генезису – київську та львівську. Лінія київської гілки проходить від великого вчителя Євгена Станковича до його учнів – Золтана Алмаші та Євгена Орту. Тож зараз прозвучать Євген Станкович – прадавні гірські танці верховини, Золтан Алмаші – карпатська пісня, Євген Орту – «Країні гномів» та «Роза де Барселона» із циклу «Мозаїки». Запрошуємо виконавців. Thank you.
до попередньої тяглості у формуванні львівської композиторської школи, маємо говорити про Мирослава Скорика та його учнів Богдана Сегіна та Михайла Шверка. Тож, до вашої уваги, Мирослав Скорик – сумний блюз та канкан зі старої грамофонної плити. Богдан Сегін – руум бамба. Михайло Швед – відзвуки. Thank you.
Thank you.
порушивши ідейну лінію концерту, що зумовлено жанром фортепіанного дуету «У чотири руки», зараз розпочнемо з учня – київського композитора і піаніста Олега Безбородька. А добудувати цю композиторську генеалогічну лінію ми зможемо вже у другій частині концерту. А зараз Олег Безбородько – фанфари та фуга. Thank you.
А зараз